Я не була в Києві з 25 лютого 2022 року. Ми поїхали 25-го вранці, і з тих пір я там не була. Але все, що я пам'ятаю, можу сказати про Київ, що це дуже ритмічне місто. Я там працювала, там робила зйомки, ходила на спорт, гуляла містом. Я прокинулась, тому що я почула вибух. Я одразу почала читати новини і побачила, що почалась війна. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. І у нас там поруч є школа, там є бомбосховище, і ми пішли туди. І там ми провели першу ніч, і вже там прийняли рішення, що ми там зранку ж поїдемо там на дачу до наших сусідів, яка знаходиться там за містом 30 кілометрів від Києва. Ми чули, що там стріляють по селищам, які знаходяться там близько до нашого, до того, в якому були ми. Виходить, ми розуміли, що вони йдуть на Київ. Ну і по карті ми ж бачимо, якими дорогами вони можуть йти. І от одна із цих доріг була через наше селище. Ми почули, як стріляють автомати. Але ми вже були в підвалі. Ми були там деякий час, і знаєте, здавалось так, що стріляють прямо десь поруч, або ж в дворі. Ну, ось так здалось. І ми вже сиділи в цьому підвалі, а виходить, потім ми сиділи там деякий час, і Діанин тато вийшов перевірити, чи ми можемо виходити, і він виглянув, повертається і каже, вони лізуть через забор. І ми закрили підвал, і потім зразу такий стук. Ми сиділи там, виходить, Діана бере свого молодшого брата, відходить туди в сторону, закриває його, тому що зараз почнуть там стріляти або ще щось. Почали задавати якісь питання, віддавайте телефони і ще щось. У нас у дворі було 3 машини, які стояли на вулиці, і одна стояла в гаражі. Та машина, яка стояла в гаражі, вони її не чіпали, вони не відкривали гараж. І це було наше щастя. А в інших всіх машинах вони порізали нам колеса. Ось, а нашим сусідам, у кого ми були в підвалі, вони порізали всі 4 колеса на 2 машинах. І ми питаємо у них, а навіщо ви це робите? А вони кажуть, мы же вас спасаем, чтобы по вам ваши же не стріляли. На початку був військовий російський, і збоку, і там ззаду, і тобто вони наставляли свої автомати і отак сказали, тримайте там відстань, і ви всі так от лінією йдете. І ми пішли в будинок сусідський, який був там десь за 5 будинків від нашого. Ми вже були там не одні. Там була ця дівчинка, у якої підстрелили маму, а батька вбили. Коли нас туди привели, вони продовжували приводити інших людей.
Ось там з нами постійно був один військовий, який постійно нам щось розповідав про те, що його дуже обурило, що коли вони заїхали в Бородянку, що він казав, що це були люди не в військовій формі, а вони почали по нам стріляти і по нам кидати якісь, наскільки я зрозуміла, можливо, то були якісь коктейлі Молотова, і наскільки я зрозуміла, то була тероборона. І їм це дуже не сподобалось. Він сказав, що вони такого не очікували, і вони її спалили. Просто це слова, які він нам сказав. Казав, ми її просто спалили. Коли у одного з цих військових у них були рації, і в нього почала говорити рація, і хтось йому там сказав, у нас здесь хтось ходить возле нашого дома. Напевно, вони там десь поселились, щоб жити. І цей російський військовий, який стояв з нами, він сказав, так стрельні його. Ніч і весь наступний день ми провели там. І виходить, ще можу сказати, що це була найспокійніша ніч за весь період, коли ми були там. Чому це була ніч найспокійніша? Тому що просто вони всіх нас зібрали, а самі пішли в наші будинки, які були там. І там гарно відпочивали. І у наших сусідів, в яких ми ночували, у них, забрали там гроші, якісь цінності, ноутбуки, телефони, їжі дуже багато. Коли вони нас забирали, у нас в сусідньому будинку, в іншому підвалі, там був мій тато, моя мама, Діанина мама і мама цієї дівчинки, яка була з нами. І ми не знали, чи живі вони, чи не живі вони. Ми взагалі не знали, що з ними. Тобто весь цей час ми не знали. На вулиці було дуже холодно. В підвалі там дуже холодно. У мене була думка лише, їм же там холодно, треба щось зробити. А Діана мені казала, яка різниця, що їм там холодно, головне, щоб вони живі були. А я не думала про це, я була якось впевнена, але ми не знали. І тому вранці ми домовились, і Діана тато, він підійшов до цих російських військових, і він розповів їм, що там іще в підвалі є люди. І тобто вони пішли разом в будинок, відкрили їх, і з ними все добре було. Тобто, і потім вони прийшли до нас. І це був один із найщасливіших моментів в моєму житті, коли вони прийшли, і я побачила, що вони живі, все добре. Саме в тому будинку, де нас всіх тримали, ми були десь, може, 1,5 дні в цілому. А потім нас все ж таки відпустили по своїх будинках, але сказали, повісьте, що тут є діти, ми там робимо зачистку, повісьте, що ми у вас були. Там білі якісь тряпки, виходити за подвір'я там, за водою можуть лише жінки і лише з білими пов'язками, але не на себе їх в'язати, а тримати у руці. Ось, чоловіки виходити не можуть на подвір'ї. В дворі вони, в принципі, можуть ходити, але обережно. Я розумію, що таке війна і що може статися. І, звичайно, було страшно. І бачили, як заїжджає просто колона російської техніки, російських автомобілів з позначками «В». Вони там везуть якусь свою там... Ці якісь вони їх стріляють, якісь штуки для зв'язку і ще щось, і все це отак їде повз нас. І ми розуміємо, що вони, їх приїжджає ще більше. Тобто, там буде жесть. Ми зізванювалися зі знайомими раз десь на день, і вони нам казали, що є якісь коридори. І 8 березня насправді були коридори зелені, де можна було виїхати, але не з нашого селища. І просто ми пішли вранці по воду через декілька будинків до сусідів. Ми пішли по воду, і
почали їм казати, є коридор, давайте виїжджати. Але по факту ніякого коридору не було, тобто ми виїжджали самі. Ну, тобто також взяли ці білі тряпки, так от я тримала її, коли ми їхали, ми виїжджали. І ось так колоною потихеньку ми виїхали. Так ми виїхали і вже якісь більш-менш, ну добре, спокою там не було, але більш-менш таке послаблення ситуації було, коли ми зустріли перший український блокпост на Житомирській трасі. Ми не знали, куди ми їдемо, ми просто виїхали. Ми вже, коли їхали по Житомирській трасі, ми такі позвонили, ми набрали наших знайомих, які нас кликали ще десь за тиждень, типу, приїжджайте до нас. В них були декілька днів, а вже потім переїхали в інше безпечне місце. Все, що відбувалося, Ірпінь, Буча, все це відбувалось, мені здається, десь після 8 березня. Звичайно, коли я побачила всі ці історії, які відбувалися з людьми, то я розумію, що я могла бути на такому ж самому місці, але нам просто пощастило, що з нами такого не відбулося. Я завжди вела свій якийсь щоденник, там не кожен день, але просто я така людина, я завжди пишу, і мені так легше якось справлятися зі своїми якимись емоціями. В цей момент я також почала писати. Напевно, коли у нас пропав зв'язок, я почала писати з 1 березня. Ось. 1 березня я зробила свій перший такий запис. Я його писала майже кожен день, якраз до того дня, поки ми не виїхали. І ось тут в мене 8 числа є запис «Ми виїхали, лучший день в моїй житті». Потім поїхали далі. У мене не було такого, що я хочу повернутися, тому що я там побачила, що там відбувається, і в мене було тільки таке далі, в більш безпечне місце. І навіть коли я приїхала сюди в Польщу, десь перший там тиждень-півтора, мені не було тут спокійно. Мені не було тут спокійно, і я думала, може ще кудись далі поїхати. Кожен робить вибір для себе. Я свій вибір зробила в плані тому, що так, я зараз тут знаходжуся, але там жити і будувати своє життя я хочу в Україні. Може, тут легше, і навіть тут дуже допомагають люди. Дуже допомагають люди. Тобто, якщо там ти щось не знаєш, то ти запитаєш, тобі підкажуть. Плюс ти можеш піти в якийсь волонтерський пункт, тобі допоможуть купити квиток на вокзалі. Тобі тут допоможуть. У мене була така ситуація, я їздила до своєї сестри, тому що вони були в Німеччині, також у родичів. І я просто поїхала, щоб ми побачились. В такий момент в німецькому поїзді я сиджу, і в мене перевіряють документи, і вони бачать, що я з України, і такі, там, типу, ви з України, ок. І тут жінка, яка сидить там поруч, вона з Німеччини, вона просто підходить, обіймає мене і каже, все буде добре, ти ще молода, в тебе ще все життя попереду. Я така, просто якби я в той момент не розмовляла з мамою по телефону, я не знаю, я, напевно, там би розридалась, тому що, ви розумієте, таке зустріти, просто це незнайома людина тобі. Мені здається, що за 10 років купити квартиру, мати квартиру або там якесь житло в Україні в будь-якому місці буде дуже престижно. І раніше всі купували будиночки в Іспанії, щоб там провести свою старість. То я думаю, що так можливо, так буде і з Україною.